понад місяць аж до осені. Кременчужанам доведеться звикати до одностороннього руху Крюківським мостом. Про майбутній ремонт і сьогоднішній стан переходу. Ліси і поля у вогні. На Полтавщині констатують значний сплеск пожеж у екосистемах. На антисанітарію та несанкціонований смітник звертають увагу мешканці центру міста. Нововведення для водіїв про нові правила видачі посвідчень та складання іспитів. Про ці не тільки події розповімо докладніше далі. Вашій увазі щоденник «Наш час». Вітаю! І спершу про наболіле. Готуйтесь до заторів. З 29 липня і до кінця літа Крюківський міст перекриють на ремонт. Лататимуть два стики, але щоб мешканцям було як добиратися з одного берега Кременчука на інший, почергово закриють по одній стороні руху. Сьогодні розповісти про ремонт на мосту приїхав навіть головний інженер Південної залізниці. Тож, чи є наша переправа аварійною і де планують побудувати ще один міст через Дніпро? Дивіться. Два шви знаходяться в такому дефектному стані. Ви бачите, що інтенсивність руху така, що і метал не видержує. Бачите, дефекти металу. Ну, от стан арматури знизу. Сьогодні до нашого міста завітало керівництво Південної залізниці, аби обговорити долю багатостраждального Крюківського моста. Нині потребують ремонти два стики. Відтак хотіли перекрити міст через Дніпро на 3 місяці. Але обговоривши, що такі заходи, м'яко кажучи, створять незручності для мешканців Кременчука і особливо Крюкова, які щоденно його перетинають, вирішили проводити роботи впродовж місяця з 29 липня і по 31 серпня. Передбачається ремонт спочатку деформаційного шва, який розположений з боку Крюкова. Технологія слідуюча. Закривається одна половина проїжджої частини, це 3,5 метри, і організовуються роботи по ремонту цього деформаційного шва з використанням самих сучасних матеріалів. Ми передбачаємо, що ремонт цієї частини буде займатися на протязі 7 днів. Після цього рух відкривається, відповідно закривається рух по сусідній дільниці і виконується ремонт цієї частини. За 2 неділі ремонт цього стика повинен бути закінчений, рух повністю відкривається, відповідно закривається ремонт деформаційного шва з боку міста Кременчук. Поточний ремонт двох деформаційних швів у місті, де руйнується монолітний бетон, планують проводити цілодобово, аби вкластися у строки. Производяться роботи по срубки і срізки асфальту, гідроізоляції, защитного слою бетону, щоб добратися до конструкції пролітного строєння, іменно де відбувається розрушення. Добираємося до живої, як говориться, арматури, виконується бетонування зі спеціальними пластифікаторами. І після цього буде встановлюватися вже перекриваючі листи, наноситься гідроізоляція, асфальтування. І після асфальтування переходимо на вторую половину стика. Ну і такими етапами будуть виконуватися роботи. Усього стиків на мосту 35. Ремонтуватимуть лише 2, бо ті мають дефекти. Інші ж нібито у задовільному стані. Втім, керівництво «Укрзалізниці» веде мову лише про нижній ярус, де ходять потяги, які в її підпорядкуванні. Стан залізничного мосту, який знаходиться в місті Кременчузі, він на сьогоднішній день повністю забезпечує і удовлетворяє ті умови руху, які є на сьогоднішній день на цій дільниці. Він не є аварійним. Він знаходиться в технічно справному стані. Проблема в тому, що асфальтобетонне покриття на мосту, яке зверху, воно поки що нічиє. Ми зараз такими правовими законними механізмами намагаємося його все-таки взяти на баланс міста. Це проблема. І от по ньому є зауваження. Залізницю міст влаштовує повністю. В неї лише залізобетонна складова верхнього ярусу. От ту, що вони зараз ремонтують. Асфальт, який зверху, він наш. На час ремонту планують пустити додаткові потяги, аби розвантажити громадський транспорт. Ціна на квитки буде такою, як і у звичайних потягах між Кременчуком і Крюковим, зі збереженням пільг для тих, хто їх має. Дату і час руху цих потягів назвуть найближчим часом. Помімо тих поїздів, які є на цій дільниці, мається на увазі між Кременчуком і Крюковим, додатково ще 2 пари поїздів. День-два при організації робіт ми подивимося, яким спросом буде ці маршрути користуватись. Якщо пасажир буде пользуватись, значить ми їх залишимо до повного завершення робіт. Якщо ні, відповідно будемо відміняти, тому що це відповідні збитки. Що ж до вантажівок, то планують встановити спеціальні інформаційні щити і температурні пости та пустити транзитний транспорт в об'їзд. Це
Кіровоградський напрямок в селищі Білецьківка. Там об'їзд, об'їзд передбачається через місто Світловодськ. Київський напрямок – село Недогарки. Полтавський напрямок – це примикання автодороги, що на Соснівку веде. І село Піщани з Семенів-Хорочського напрямку. В цих місцях розміщаються і на даний час стоять дорожні знаки, інформаційні щити, які роз'яснюють водіям схему об'їзду. На питання, чи витримає таке навантаження Світловодськ, представник патрульної поліції повідомив, на даний момент не існує жодних обмежень руху по дамбі ГЕС. Ніяких обмежень на даний час для вантажного транспорту через Світловодськ не існує. І схема ця узгоджена і розроблена службою автомобільних доріг Полтавської області, і вона передбачає рух через Світловодськ. Можливо, зараз піде навантаження, але то вже будемо вирішувати в робочому порядку ці проблеми. Ніяких обмежень по дамбі і по греблі для вантажного транспорту немає. Вона, ця конструкція видержує навантаження будь-які. Зауважимо, запланований ремонт стиків поточний. Капітальний востаннє проводили ще у 2008 році. І точної дати проведення наступного немає. Більш того, зауваживши стан пішохідної доріжки, яка сяє дірами, почули, за документами вона аварійною не є, як і сам міст. Вона на сьогоднішній день аварійною не є, і навіть після сьогоднішньої наради рад фахівців вийде і подивиться, які роботи можна паралельно виконати іменно стосовно пішохідної дорожки на цьому об'єкті також. Юрій Леонідович, ви самі були на мосту? Звісно. І ви не бачили от такого на аварійних дорогах, на пішоходах? Сьогодні? Це не аварійне, вважається. Цей стик, яких ми робимо 4 стика, паралельно виконуються всі роботи в цьому місці. Ми додатково розглядаємо можливість в цих 7 днів виконати ще якийсь обсяг робіт, який дозволить нам технологія. Ну, документально він не аварійний. Документально – ні. Останнє обслідування даного моста виконувалося Дніпропетровським університетом железнодорожного транспорту, який має заключення, мост не є аварійним. Це об'єктивно. Причому обслідувалися навіть підводні частини моста устої, яких ніхто з вас не бачить. Все це перевіряється. Ну, треба документацію піднімати, все воно є. 2007 рік. Немає документальних гарантій, і скільки протримаються стики після ремонту. А от з того, що точно відомо, будівництво нового моста таки бути. І навіть не в обхід нашого міста поблизу горішніх плавнів, а все-таки через Кременчук. А все тому, що Агентство автомобільних доріг у Полтавській області оголосило тендер на розроблення техніко-економічного обґрунтування будівництва автомобільної дороги державного значення Н-08 з Борисполя до Маріуполя. За цією проєктною документацією запланована дорога проходитиме в обхід Кременчука з київської траси, дійде до району Третій Занасип і далі аж до нового мостового переходу, який запроектували саме у Кременчуці. Загальна вартість ТЕО – понад 1 мільйон 490 тисяч гривень. Фінансувати будівництво планують з державного бюджету. Техніко-економічне обґрунтування, тому що їм треба кілька варіантів представити в Кабмін, для того, щоб вони проаналізували. В них є одне ТЕО, те, що вони зробили за містом, і зараз вони зроблять в Кременчуці. Розробка ТЕО нового проєкту триватиме до грудня 2021-го, а от Крюківський міст має поєднати лівий і правий береги у звичайному режимі 1 вересня. І про ще одну тісно переплетену з нашим мостом тему – вибори. Замість сотень тисяч – десятки. Верховна Рада схвалила у другому читанні законопроект, яким змінила розмір застави для учасників осінніх виборчих перегонів. Тож тепер для охочих поборотися, приміром, за крісло мера, ціни доволі демократичні. Від 19 тисяч гривень, залежно від кількості виборців. Щодо нашого міста, то тут підрахунки різні. Журналісти обраховували і 28 тисяч, і 31 тисячу, і 35. Рух, чесно підрахувавши орієнтовний розмір застави по різних містах України, подає цифру 34 тисячі гривень. Наголосимо ж, остаточну суму назве вже Центральна виборча комісія, виходячи з кількості виборців по нашому місту. Відзначимо і таке. У питанні зменшення залогу у чинних нардепів від Кременчука думки розділились. Нардеп Мовчан голосував «за», тоді як Юрій Шаповалов був проти зменшення суми застави для кандидатів. У будь-якому випадку, схоже, що за нинішнім законопроектом чинному меру Віталію Малецькому балотування цілком спроможні оплатити
самі мешканці Кременчука. Бо навіть з урахуванням максимальної суми чинному градоправителю однієї зарплати вистачить для застави. Ще й на прожиття може залишиться. Ну і про простих містян. На них теж чекає певне послаблення. Комунальне теплоенерго кличе кременчужан послухати про намір змінити тариф на тепло та гарячу воду. Через карантин запрошують традиційно на зустріч онлайн. Така має відбутися 28 липня о 12 годині в режимі відеоконференції. За раніше оприлюдненим повідомленням мова йде про незначне зниження тарифів. Так, теплопостачання має здешевшити на 1,3% і буде вартувати 1750 гривень 78 копійок за гігакалорію. Що ж до гарячої води, то її ціна знизиться на понад 9% і становитиме 98 гривень 28 копійок за кубічний метр. Це наш час і у продовження кілька повідомлень з теренів області. Спершу про протидію ВІЛ-СНІД. Загалом за 6 місяців на ці цілі Полтавщина витратила 11 мільйонів 638 тисяч гривень. Це кошти бюджетів різних рівнів. Карантинні обмеження внесли свої корективи, були проблеми і зі шпиталізацією хворих, і з тест-системами. Але станом на сьогодні, зі слів очільника обласного департаменту охорони здоров'я, усі питання знято. Віктор Лисак зазначає, понад 3,5 тисячі мешканців області нині перебувають на обліку як ВІЛ-інфіковані. Показник охоплення їх антиретровірусною терапією досить великий, але до 2030 року має значно зрости, практично до 100%. Під наглядом лікувально-профілактичних закладів сьогодні знаходиться, ви бачите на слайді, 3584 особи ВІЛ-інфіковані, з них 152 дитини до 14 років. Якщо подивитися відсоток охоплення антиретровірусною терапією, то ми досягли сьогодні показника 83,5. Задача сьогодні, яку ставить Організація Об'єднаних Націй з ВІЛ-СНІДу, нам до 2030 року треба досягти показника охоплювати антиретровірусною терапією 95%, досягти показника вірусологічної супресії і виявленість теж повинна бути в нас 95%. Якщо взяти прогностично, змоделювати і провести такий так називаємий каскадний метод, нам треба сьогодні досягти того, щоб тисячу десь, це знову це змодельовані цифри, 1058 осіб, не знають по нашим даним про свій ВІЛ-статус. І, до речі, можемо говорити, частина пацієнтів, які сьогодні попадають з підозрою на ковід, ми їх виявляємо. І це, ну, з одного боку, погано, що вони попадають, а з другого боку, ми знаходимо дану інфекцію. Загалом на теренах області діє 24 кабінети довіри. У порівнянні з минулим роком показники захворюваності і смертності знизилися. А от зниження рівня соціальної дискримінації таких хворих досі залишається актуальним, твердить очільник департаменту охорони здоров'я. Інші новини з області коротко. З початком купального сезону на Полтавщині вже загинуло 27 людей. 95% загиблих на воді – чоловіки, потонула і одна дитина. Показники нижчі за минулорічні, але в цілому ситуація негативна. Не негативна, а кричуща ситуація з кількістю пожеж в екосистемах. Так, по області цифри зросли в рази. Якщо минулого року було зафіксовано 449 пожеж, то за аналогічний період цього року вже 1028. Найбільш неприємно, що горять ліси. На цьому наголосив вже заступник голови ОДА Євген Греков. Значне збільшення пожеж саме в лісових масивах, тобто 70 пожеж, і вигоріло 124 гектари лісової підстілки і 8 гектар верхового лісу. Для порівняння, в минулому році це було лише 6 лісових пожеж. Запроваджує низка обмежувальних заходів і стосовно лісових масивів, відвідування лісових масивів, можливості доступу до них громадян чи транспорту і так далі. Запроваджено посилений режим моніторингу пожеж в лісових масивах і загалом в екосистемі, тому що ми також маємо значну негативну динаміку по пожежах на торфовищах. Зокрема, це 13 пожеж в порівнянні з двома пожежами минулого року і в сільськогосподарських угіддях.
повідомив пан Греков, і коли ж врешті буде належно утилізовану птицю, що масово задихнулася на Кременчуцькій птахофабриці. Є також науковий супровід процедури тимчасового зберігання даної птиці шляхом її тимчасового захоронення, ще раз підкреслю, тимчасового, до моменту, коли ця маса буде безпечною для перевезення на утилізаційні заводи. Наразі на останньому засіданні обласної комісії з екології, яка відбувалася якраз за потоками Потоківській сільській раді, було озвучено план, що з 15 серпня і до 15 серпня науковими установами буде обстежено саме стан тієї маси, яка зберігається. Якщо вона придатна для того, щоб її вийняти і перевезти на утилізаційні заводи, безпосередньо це буде зроблено. Ну і на нашій оперативній ниві маємо низку шахрайств. Так, 36-річну кременчужанку ошукали на 13 тисяч гривень при намірі придбати через інтернет-сайт OLX «Катамаран». Інша громадянка втратила 15 тисяч, забажавши придбати «Жигулі». Ну і на 873 гривні збідніла мешканка міста, яка прагнула орендувати житло в Одесі. Крім того, сьогодні в сусідньому Омельнику обікрали відділення «Укрпошти». Як повідомляють поліціянти, вони отримали інформацію з відділення про пошкодження дверей та проникнення до приміщення. На місці працювала слідчо-оперативна група поліції району, встановлюють очевидців подій. Ну і сьогодні відбулися збори суддів Автозаводського райсуду, за результатом яких Ліна Обревко продовжить обіймати посаду голови суду протягом іще 3 років. Її заступником обрано Олександра Гусача. У продовження ж судової теми перейдемо до стін Гадяцької Феміди. Сьогодні там продовжився розгляд кременчуцької справи стосовно 2 резонансних вбивств мера міста та судді. Нагадаємо, нині суд перебуває на стадії долучення стороною захисту доказів за епізодом вбивства Олега Бабаєва, які спростовують офіційну версію обвинувачення. Зокрема, цього дня адвокат Руслан Лазоренко долучив до матеріалів справи заяву свого підзахисного Олександра Мельника про вчинення проти нього кримінального злочину, де чоловік вказував про свою невинуватість та незаконність свого тримання. А також протоколи стосовно незаконного відібрання біологічних зразків та протоколи обшуку помешкання Олександра Мельника в день його затримання 4 вересня 2014 року. Про це та інше докладніше прямою мовою. Ми сьогодні в суді долучили документи, які свідчать про те, що мобільний термінал, яким користувався Мельник Олександр Олексійович зі своїм постійним незмінним номером, зовсім інший, але не той, на який вказувала сторона обвинувачення. Тобто це вказує на ознаки спотворення тієї інформації, яка міститься на оптичних дисках, які нібито надані оператором мобільного зв'язку. Також сьогодні було продемонстровано суду і сторонам про те, що ті оптичні диски, які ми досліджували, які були надані стороною обвинувачення, вони можуть бути спотворені і в них може бути внесена будь-яка інформація, яка, зокрема, могла бути потрібна для сторони обвинувачення. Ну, зокрема, було продемонстровано і було досліджено, що під час обшуку був вилучений мобільний телефон, який має конкретний імей. От, і цей мобільний телефон використовувався таку сім-карту. Натомість в подальшому ми досліджували які оптичні диски, які були надані стороною обвинувачення. Разом з тим, на тих оптичних дисках зазначена службова інформація, зовсім інший номер мобільного терміналу, не той, який був вилучений у мого підзахисного. Це наш час, ми продовжуємо. На повну антисанітарію та несанкціонований смітник, що росте просто на очах, а ще й у самісінькому центрі міста, нарікає сьогодні небайдужа кременчужанка з вулиці Соборної. Нашу знімальну групу пані Людмила покликала як останню надію, можливо, хоча б з екранів телебачення таки достукатися до відповідальних. Бо ж чим далі громада все більше зневірюється у наших міських владниках.
Про боротьбу відомої кременчужанки, громадської активістки Людмили Шаповалової за комфортне, затишне і спокійне життя наші журналісти розповідали вже неодноразово. Та, як твердить обурена мешканка самого середмістя, усі її прагнення до благоустрою вщент розбиваються об реальність та бездіяльність. Приміром, вже майже рік жителька вулиці Соборної намагається з'ясувати, що саме будують буквально через паркан від їх житлової п'ятиповерхівки. І увесь цей час, не припиняє обурюватись громадська активістка, вони змушені жити чи не на будівельному майданчику. У нас во дворі стройка йде, ви посмотрите, яких масштабів. Вона незаконна, ця стройка. Уже є документи, отослані всі документи губернатору. Ми вважаємо, що должен он тільки підключитися і допомогти нам в цьому безобразі. Пані Людмила переконана, замість передбачуваного спортивного дитячого комплексу за адресою вулиці Шевченка, 35, влада дала дозвіл на будівництво дев'ятиповерхівки. При цьому не забезпечивши нормальними умовами для життя громаду вже існуючого житлового будинку. Приміром, вже тривалий час вони добиваються зведення нового дитячого майданчика. У нас 135-квартирний дом, більше сотні дітей, у нас немає дитячої площадки. Ми не доб'ємося. Депутат нашого дому – це Шляхова Ольга. Вот. Никаких мер, вообще мы не знаем, что она депутатом есть. Но я ее вызывала во двор, она видела, что действительно детской площадки нет. Так по генеральному плану города здесь спортивно-оздоровительная площадка должна быть с бассейнами, с это. То есть, когда писали план города, предсматривали, что здесь огромное количество домов, жители, дети, и чтобы они были, значит, обслужены как положено. Ці кадри було відзнято нашими журналістами ще на початку поточного року. Але, як бачимо, літній відпочинок місцева малеча теж змушена проводити серед старих та поламаних гойдалок. Так само частина їх подвір'я продовжує перетворюватись на автостоянку. І нікому до того немає справи. Зараз зробили стоянку общогородську на ринок. Приїжджають і ставлять машини. От зараз заїхав, то не житель вдома заїхав. Останньою краплею на шляху до зневіри у міських владниках стала їх бездіяльність у боротьбі із порушниками, які у самому центрі міста перед вікнами інших мешканців влаштували смітник. При 40 градусів жари лежить уже третій місяць. Третій місяць лежить, во всі колокола б'єм, газети пишуть. В это никто. Горисполкому звоним. Это соседи у нас делают ремонты. Складывают, складируют мусор. Но здесь черви, мухи зеленые. Потому что, да, накидывают все жители дома. Проходят мимо. А чего мимо пройти? Ну, через дорогу, если здесь можно выбросить мусор. Живем в таком помойнике. Никто ничего не делает. Не благоустрое. Это только название и получение зарплат. Велика. Я имею в виду, это же не коммунальные службы должны, они же как бы к этому я не знаю, не кто имеет. Это должен. Это должен человек, который делает ремонт, вывести свой мусор. Вот. Я не знаю, но не воздействуйте на него. Кто-то должен его наказать, например. Ну, так нет у нас таких служб, чтобы наказали, чтобы это... У нас ничего в городе не делается для человека. Тож, куди тільки не зверталась за цей час зі скаргами пані Людмила. Та поки усе марно. Міська влада обурену безладом у самому середмісті кременчужанку не чує. Бо у панів-чиновників схоже, що турботи інші. Ну що це таке? Це в'їзд Полтави, Кременчук. Вітаю, добрий день. Тут має бути коло, горизонт нормально прибрано, бур'ян покошений біля горизонту, щоб не було такого страхіття. Ну хіба таке можна? Ну чесно. Ви ж відповідаєте за благоустрій в місті. Ну, а поки наш градоправитель у комфортних та прохолодних стінах мерії показово на камеру турбується за благоустрій, громада з вулиці Соборної про такий може тільки мріяти. Та не злим тихим згадувати усіх відповідальних. Нет у нас городской власти. Ну вот боремся, ну так с кем бороться? Если кременчужане не услышат нас, то мы ж будем жить еще. Они опять идут на выборы и будем жить в этом еще 5 лет. Не допустите. В Україні змінили деякі правила видачі водійських посвідчень і складання відповідних іспитів. 17 липня набрав чинності наказ МВС номер 408, яким і затверджено нові інструкції. Зокрема, введено обов'язкову фото-відеофіксацію іспитів і спрощено підтвердження водійського стажу. Подробиці далі.
У сервісних центрах МВС зазначають, нововведень небагато, але деякі з них ключові. Якщо раніше фото, відео, фіксацію іспитів проводили за згодою майбутніх водіїв, то відтепер це обов'язкова вимога. Фотофіксація відбувається від початку кожного іспиту та ведеться безперервно до його завершення. У сервісних центрах Полтавської області всі екзаменаційні класи обладнані технічними засобами, відеокамерами, а також є відеореєстратори, які будуть встановлюватися в автомобілях при складанні іспиту. Вони закуплені, є наявності. Як пояснює начальник регіонального сервісного центру МВС Полтавщини, прописано у інструкції і низку інших підходів до складання іспиту. Мова і про теоретичну, і про практичну частини. У разі одночасного відкриття двох і більше категорій теоретичний іспит складається один раз за екзаменаційними білетами вищої категорії. Тривалість кожного етапу проведення практичного іспиту на майданчику не менше 10 хвилин, на дорозі в міському циклі не менше 20 хвилин. Загалом практичний іспит не повинен перебільшувати, який приймається у два етапи, не більше години. У Кременчуці охочі отримати водійське посвідчення. Теоретичний іспит під пильним оком відеокамер складають ось у цьому приміщенні. На тестування у липні тут записалося 8 груп. У нас проводяться як теоретичні, так і практичні іспити. Всього з початку року нами прийнято 1878 теоретичних екзаменів та 2400 практичних. Процент успішності по нашому територіальному сервісному центру складає 55%. На даний час ми можемо приймати одночасно по 3 особи в екзаменаційному класі. За статистикою, найпопулярніші водійські посвідчення категорії «Б». Мова про легкові авто міськістю до 8 осіб. За цим напрямком автошколи міста з початку року підготували близько 900 учнів. Ще одне нововведення – можливість оскаржити результати іспиту через новостворену комісію. В даному наказі введено комісію для анулювання приймання іспитів, якщо людина не згодна з результатами складання свого іспиту. Створена комісія. Як визнають у сервісному центрі МВС, нині чимало кременчужан звертається за заміною посвідчень водія. Через карантин людей прохають записуватися на прийом заздалегідь, обираючи зручний день та час. Для заміни посвідчення водія потрібно насамперед записатися в електронну чергу на сайті головного сервісного центру МВС. Після цього, коли ви вибрали день та час, ви приходите до нашого сервісного центру з собою паспорт, код, медична довідка по категоріям, а також старе посвідчення водія. Також заміну посвідчення водія можна провести через електронний кабінет водія. Алла права отримала 2 роки тому, і саме настав час замінити їх на постійні. Як зізнається, екзамен добре пам'ятає і сьогодні. Звісно, мене трусило, я синдром отличниці і боялася не здати, але здала з другого разу, звісно. Зараз уже міняю, да, на постійні права. Менш ніж за півгодини дівчина тримає у руках таке бажане новеньке посвідчення водія. Не знала, що навіть електронна очередь прийшла, мені дівчинка допомогла, дуже швидко все зробили. Зважаючи на нововведення, фахівці зазначають і те, що підтвердити навички керування транспортним засобом має стати простіше. При відкритті категорії «Б» є С1 є, С є, Д1 є і Д є, спрощено підтвердження стажу, навичок керування транспортними засобами за будь-якої з категорій Б, С1, С, Д1 і Д. Розширено перелік документів, якими можна підтвердити навички керування транспортними засобами. Це може бути документ на право власності транспортного засобу іншого сподружжя, також документ, що підтверджує позику, оренду, лізинг або тимчасовий реєстраційний талон. Раніше для відкриття категорії, наприклад, С є, стаж керування повинен бути тільки рік протягом року автомобілем категорії С. Зараз, якщо навіть є підтвердження стажу категорії Б, можна відкривати категорію С є, С1 є, Д1 є або Д є. Та невідповідної категорії або однієї із них, або кількох. Окремо визначеної підстави для анулювання посвідчення водія. Повний перелік нововведень легко знайти на офіційному сайті регіонального сервісного центру МВС.
Ну і наостанок про творчі можливості. Містяни мають нагоду позмагатися за щорічну літературну премію імені Віктора Баранова. До участі запрошують творчі спілки, громадські організації, адміністрації навчальних та культурницьких закладів, редакції видань. Часу на все до 10 вересня. Номінації 3 – поезія, сучасна проза, критика і літературознавство. Номіновані твори мають бути оприлюднені в останні 3 роки. Тож беріть участь. На цій ноті я прощаюся з вами, зичу усім тепла, добра і, звісно, успіху у нашому місті. Прогноз погоди на телеканалі «Візит». Синоптичну картину у більшості областях України визначатиме суха повітряна маса. 22 липня на заході країни, у Львові, від ранку хмарно з незначними проясненнями. Без опадів. Температура повітря коливатиметься у межах від 10 до комфортних 22 градусів тепла. І про метеоумови на півночі країни. У Києві очікуємо на похмурий ранок і день, але опадів синоптики не прогнозують. На термометрах від плюс 12 до плюс 23 градусів. За будь-якої погоди смакуйте натуральну продукцію торгової марки «Зарох». Молоко, сметану, йогурт, сир та масло. Спробуйте та відчуйте користь справжнього смаку, адже вся продукція виготовлена з молока власних ферм. «Зарох» – для тих, хто цінує якість. Далі про синоптичні реалії на півдні країни. В Одесі від ранку і до вечора сонце майже не ховатиметься за хмари. Переважатиме ясна і спекотна погода. Повітря прогріється до плюс 31 градусу. Літо, спека, купатися в басейнах – саме те, що потрібно для насолоди. А що потрібно для догляду та знезараження басейну – запитайте у експертів магазину «Акваторія». Вибирайте засоби для догляду за басейном правильно. Акваторія – приємних запливів. І про погоду на сході країни. У Харкові протягом усього дня спостерігатимемо мінливу хмарність. Опадів синоптики не прогнозують. Стовпчики термометрів зафіксують від 15 до 27 градусів з позначкою «плюс». Вона приносить задоволення абсолютно всім. Вона знає, чого ти бажаєш – смачно поїсти та солоденького. Вона – це смайл-доставка. Смайл-доставка – безкоштовна доставка гастрономічних бажань у будь-яку погоду. Не зволікай, телефонуй уже зараз 096-1234-517. Тільки для мешканців Кременчука. І про синоптичну картину у центрі країни. У Полтаві ранок ясний і сонячний, але вдень небо заполонять хмари. Буде сухо і спекотно. На термометрах від 14 до 27 градусів тепла. Креді Агріколь Банк – сучасний універсальний банк з іноземним капіталом та один з 3 найбільш фінансово стійких банків України. Креді Агріколь Банк – це надійна та стабільна підтримка клієнтів у всіх сферах банківських послуг. Креді Агріколь Банк – весь банк саме для вас. Далі про погоду на 22 липня у Кременчуці. Екватор робочого тижня зустріне ясним ранком. Стовпчики термометрів зафіксують від плюс 20 до плюс 22 градусів. Вдень переважатиме мінлива хмарність, без опадів. Вітер північно-західний до 6 метрів за секунду. Температура повітря залишатиметься на рівні комфортних плюс 24 градусів. У темний час доби небо роз'ясниться. Температура повітря становитиме плюс 24, плюс 22 градуси.